4 з 10 придбаних найпопулярніших в Україні препаратів насправді є малоефективними або взагалі відсутні в сучасних стандартах лікування. Чверть своїх коштів українці витрачають на препарати, які не мають достатніх доказів безпеки та ефективності. Саме про ефективність ліків ми сьогодні поговоримо із нашою гостею. Це директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків. Добрий вечір. Доброго вечора. Нагадаю і вам, телеглядачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете зателефонувати за номером, який бачите в себе на екрані, та запитати все, що вас цікавить про ефективність ліків в нашому регіоні. І ми розпочнемо нашу розмову з такого уточнюючого дещо питання. Що таке препарат з недоказаною ефективністю? Насамперед, я дякую за запрошення. Все-таки все, що стосується теми лікарських засобів, надзвичайно болюче і надзвичайно актуально для тернополян, взагалі для всіх громадян нашої країни, оскільки ліки – це досить такий специфічний вид товару, і тому розмову про це можна вести дуже багато. Що ж таке ліки з недоведеною ефективністю? Це фактично лікарські засоби, щодо даних, про ефективність яких не зафіксовані. Тобто немає чітко зафіксовано в документах, що ці ліки є ефективні. Які ж лікарські засоби до цього відносяться? Так, все-таки є ліки, які використовуються багато років. Так, і фітопрепарати, і препарати на рослинній основі. І немає таких чітких зафіксованих даних, але є терапевтичні дані, так, все-таки ж ці препарати діють. І відповідно тому десь у цей перелік, так, і Центр громадського здоров'я оприлюднив, що Це неефективно. Чи можна говорити про якийсь відсоток таких ліків неефективних, які в наших аптеках є в регіоні? Дивіться, відповідно до закону України про лікарські засоби, якщо лікарський засіб вже зареєстрований на території України, він вже є однозначно ефективний, безпечний для споживання. Тому що при реєстрації лікарського засобу, трошки так в тайне такі, є реєстраційне досьє, виробник подає, де чітко зазначається терапевтична ефективність. Тобто проводиться дуже багато досліджень, доклінічні дослідження, клінічні дослідження. І препарат від того, як, коли він вже попадає на полиці аптечних закладів, це проходить багато років. Фактично від того, як препарат був винайдений, і до того, як він попадає на полиці аптек, проходить 20 років, може більше навіть 20 років. І фактично всі лікарські засоби можна поділити на такі великі дві групи, так? Тобто брендові оригінальні препарати, тобто коли вперше їх знайшли, так, і препарати генерики, коли вже там відтворюють інші виробники певні лікарські засоби, які, на які вже закінчився патент. А як дізнатися, наскільки ефективний цей препарат і чи є він присутній в стандартах Міністерства охорони здоров'я? Дивіться, що стосується ефективності, так, є так звані різні види ефективності. Тобто ефективність дорівнює еквівалентність. Еквівалентність може бути фармацевтична, еквівалентність може бути біоеквівалентність і клінічна еквівалентність. Так? І в нас в Україні існує такий довідник еквівалентності, де чітко зазначено, так, щодо ефективності того чи іншого лікарського засобу. Фактично, знаєте, от ви кажете, стандарти МОЗ, так, все-таки. Я ще раз наголошую, що перш за все, коли людина хворіє, вона має звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням. Особисто я шалений противник реклами лікарських засобів на канали будь-якої. Чи це є рецептурні лікарські засоби, тим більше їх не можна рекламувати, чи це є безрецептурні. Тобто захворіла людина, вона має звернутися до лікаря. І тоді сімейний лікар вже визначає, як їй лікуватися, чим їй лікуватися і так далі. Тобто, звичайно, стандарти МОЗ є, і вони розроблені відповідно до міжнародних стандартів системи охорони здоров'я. Але в стандарти включать лікарські засоби за міжнародними непатентованими назвами, тобто діючою речовиною. І, звичайно, пересічному громадянину дуже важко буде зрозуміти. Розумієте, торгівельних назв є досить багато. Діюча речовина не завжди скаже. Абсолютно. Ви говорите про самолікування. От наскільки воно є небезпечним, можна так сказати? Ви знаєте, в нас, перше, ще раз я хочу повернутися до класифікації. Так, лікарські засоби ще можна, так як я говорила, поділити на рецептурну і безрецептурну групу. І ми зараз спостерігаємо в аптечних закладах все-таки так, що рецептурні лікарські засоби, дуже така актуальна тема, от антибіотики, так, все-таки можуть люди отримати
собі без рецепта лікаря. І це є шалена проблема. Так? Шалена проблема, якщо навіть взяти антибіотики. Так? Ми настільки досягли рівня антибіотикорезистентності, що вже досить такі потужні антибіотики не лікують хворобу. І ми йдемо і вищим класом. Тобто ми вже доходимо з вами десь, без перебільшення, до періоду, коли, до антибіотикового періоду, коли лікувати бактерійні інфекції буде дуже важко. А що цьому сприяє? Так, людина заболіла горло, приходить в аптечний заклад, каже, дайте мені якісь антибіотики. Однозначно вже фармацевт в аптеці має сказати, ні, я не можу вам відпустити, ви маєте звернутися до лікаря, він має вам призначити лікарський засіб, глянути, і, можливо, вам взагалі не потрібен антибіотик. Тому що дуже багато так само можна почути, так, в мене простуда, дайте мені для профілактики антибіотик. Не буває. Антибіотик – це лікує вже бактерійну інфекцію, тобто коли вже є бактерія. З профілактичною метою однозначно ці лікарські засоби не вживаються. У нас навпаки можуть порадити ось цей, наприклад, імпортний, він дуже ефективний. Чи завжди імпортний і дорогий – це ефективний препарат? Ну, знову ж таки, повертаємося. На нашому фармацевтичному ринку присутня дуже велика кількість лікарських засобів. І, наприклад, за одною діючою речовиною може бути 10, 15, 20 різних торгівельних назв. Так, звичайно, є лікарські засоби, які імпортують, так, є українського виробництва. І по факту, тут, ну, я не можу сказати однозначно, що якщо це вітчизняне, це погане. Тому що наші заводи, вони ліцензуються відповідно до вимог належної практики, виробничої практики. Тобто всі такі вимоги, як і, скажімо так, і закордонні. Так, абсолютно. Тобто, але ще раз звертаю увагу, все-таки мають звертатися громадяни до лікаря. І призначення антибіотиків має тільки абсолютно призначати лікар. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Ми чекаємо ваших запитань. Телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх телеекранах. Пані Наталю, зазвичай, які ліки потрапляють в цю категорію неефективності? Ми згадували з вами фітотерапію, так? Так, так, але дивіться, фактично, я ще раз хочу повернутися все-таки до життєвого циклу лікарського засобу, так, і взагалі, як відбувається. Я не можу сказати, що фітотерапія – це неефективно. Угу. Однозначно, ні. Якщо лікарський засіб зареєстрований на території України, значить, він вже є ефективний. Після реєстрації лікарського засобу, так, вже все-таки є призначення, далі здійснюється обов'язковий фармаконагляд. Тобто, якщо, наприклад, ви побачили, і знову ж таки, скільки в нас є звертання людей, що от мені призначили лікарський засоб, і він неефективний. Скільки ми можемо? Ми ж не маємо такої статистики, правда? Але кожен лікар, кожен фармацевт в аптеці і, в принципі, і навіть кожен споживач лікарського засобу може, у нас є така автоматична інформаційна система фармаконагляду. І кожен з нас може, в тому числі споживач, маю на увазі, може подати, наприклад, якусь повідомлення про несприятливу подію. Так? Наприклад, там досить актуально зараз про вакцини. Так? Кажуть, вкололи вакцину від коронавірусу, піднялася температура. Однозначно ви повідомляєте лікаря, і лікар може внести цю несприятливу ситуацію. Так? Чи ви самі? І тоді в нас Державний експертний центр МОЗ України, він збирає ці всі інформаційні дані, групує, і вже тоді відповідно до цього, звичайно, вносяться дані і, знову ж таки, і щодо призначення, і щодо подальшої реєстрації. Бо лікарський засіб перереєстровується що кожні 5 років. Тобто термін дії реєстраційного посвідчення кожні 5 років. Як впливають на організм біоактивні добавки, БАДи, так ми говоримо, і гомеопатичні препарати? Дивіться, що стосується біоактивних добавок, взагалі навіть такого визначення в законодавчому полі немає, є дієтичні добавки, і взагалі їх обіг регулюється зовсім іншим законом, тобто вони вже не підпадають під дію закону про лікарські засоби. Але особливо останнім часом дуже багато виробників для того, щоб обійти оцей процес реєстрації лікарського засобу, так реєструються як дієтичну добавку, і реалізація в аптечному закладі проводиться. Так, 12 листопада цього року навіть на сайті Міністерства охорони здоров'я зареєстровано наказ, все-таки, що якщо в дієтичну добавку є активна фармацевтична речовина, то це вже не дієтична добавка. Тому що якщо вже в інструкції зазначено, що вона впливає на організм і з метою чи то лікування,
чи будь профілактики, це не може вже бути харчовою добавкою, скажімо так, і регулюватися даним законодавством. Тому... Так само і гомеопатичні? Ні, гомеопатичні лікарські, це відноситься до групи лікарських засобів. Так, тобто, для, так, тому що мати допуск до реалізації, потрібна реєстрація даного лікарського засобу. І він проходить всі фази, тобто доклінічні, клінічні дослідження і так далі. Ще таке актуальне, як на сьогодні, запитання про імуностимулятори. Наскільки вони ефективні? Знаєте, найкращим імуностимулятором є природна імуностимуляція організму. Що таке це є? Так, гуляти на свіжому повітрі, здорова їжа, сон хороший і там фізичні навантаження помірні. Тому що всі лікарські засоби, все-таки, ну, є різні групи, да, є рослинного походження, є там вітаміни, мінерали, є ендогенного походження, є бактерійного походження, вакцини, сиворотки, це все є імуностимулятори. Як по принципу дії, так? Коли вони, імуностимулятори попадають в організм, вони стимулюють імунну систему. І дуже багато є, так от захворіла людина, приходить в аптеку і каже, от в мене грип, дайте мені там щось для імунної системи, хінацейку поп'ю. Ні в якому випадку цього робити не можна. Я ще раз наголошую. По-перше, це може зашкодити? Так. По-перше, звернення до лікаря. Лікар в житті не призначить так, лікарський засіб. Тому що, дивіться, коли попадає вірус в організм, так, він провокує утворення якихось там бактерій, і організм вже дає імунну відповідь. Тобто вже йдуть, утворюються антитіла, і вже йде навантаження на імунну систему. Коли ви ще додасте туди імуностимулятора, тобто організм не зможе зрозуміти, що це таке відбувається. Так? Тобто і імуностимулятор, і вірус, і все на купу. Так, тому я вважаю, що ну абсолютно імуностимулятори, але ще раз наголошую, звернення до лікаря. Сімейний лікар, абсолютно, знову ж таки, от ефективність лікарських засобів. Скільки, знаєте, ще проблематика в чому полягає, настільки велику кількість ліків споживає кожна людина, що вже навіть визначити ефективність того чи іншого, не вживають один, так? В цьому є так само досить велика проблема. Іноді в призначенні, так, в аптеку приходять цілий листок призначення, чи там рецептів є досить багато. І дуже важко відповідно визначити оцю ефективність. Тому я ще раз наголошую, не займатися самолікуванням, не дивитися рекламу, ну, не лікуватися за рекламою, не лікуватися за порадою сусідка сказала, а сімейний лікар, який бачить, який назначає вам аналізи, який бачить вашу історію, все-таки, який у вас супутніч, це, не дай Боже, якийсь цукровий діабет чи серцево-судинні. Розумієте, лікарський засіб, він ж попадає, коли всередину організм. Це ж один і той же лікарський засіб в різному організмі може абсолютно себе по-різному поводити. Чому жителі зазвичай купують ці препарати з такою малою доказовою ефективністю? Хто їх призначає тоді? Самі собі. Самі, лише самолікування. Самі собі, однозначно. Однозначно, тому що, дивіться, для лікування лікар має протоколи лікування, де чітко йому зазначено при тій чи іншій носеології. Якщо це взяти безрецептурні, так, коли приходять в аптеку, у фармацевтів є протоколи, відповідно до яких він, ну, все-таки визначає, чи він може відпустити якийсь безрецептурний лікарський засіб, чи все одно він по алгоритму направляє, знову ж таки відправляє до лікаря провести аналізи, і вже лікар вже призначає той чи інший лікарський засіб. Пані Наталі, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, говоріть, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Алло, ви в ефірі, говоріть ваше запитання. Добрий вечір. Доброго вечора. Будь ласка, там от говорять про запитання таке у мене. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас слухаємо, говоріть. Чекайте, мені хтось мішає. А, це мій голос. Ага. Скажіть, будь ласка, де наші лікарі, в якого я, наприклад, лікуюся, сімейний лікар, так, як до них не приходиш, їх постійно на місці нема. Ну, і ви займаєтеся самолікуванням? І ви займаєтеся самолікуванням, чи, по цій причині? Чи як ваше запитання? Я дивлюсь телевізор зразу. Ага. Дещо наша розмова відстає, коли дивиться телевізор, ви просто запитуйте і потім зможете послухати своє запитання вже в ефірі.
Різниця кілька секунд. Будь ласка, озвучте ваше запитання. А я зрозумів зараз. Значить, коли приходиш в лікарню, так, хочеш перевіритися з лікарем, там було, і постійно лікарів бувають черги, а лікарів нема на місці, сімейного лікаря. Як це пояснити? Як він лікує? Сімейний лікар. Ні справку не взяти, нічого. Ну, я хотів би такий вопрос задати. Дякуємо за ваше запитання. Що це дещо не по темі, скажімо. Ми говоримо сьогодні про ефективність та неефективність ліків. Як можете прокоментувати, оскільки я розумію, що людина все ж таки дивіться, фактично кожен з нас, коли має свого сімейного лікаря, він підписував декларацію своїм сімейним лікарем. Так, і ви маєте і телефонний зв'язок, так, щоб все-таки попередньо можете зателефонувати і записатися на і електронну чергу, і щоб не стояти все-таки в поліклініках і так далі. Ну, якщо вам не подобається даний сімейний лікар, який не виконує всі свої, ви можете абсолютно змінити, так, підійти, звичайно, в поліклініку і змінити свого сімейного лікаря, який буде вам відповідати і буде на місці, і буде відповідати всім вимогам, які у вас є. Пані Наталію, ми говорили з вами про таке зміцнення імунітету, дещо зачепили цю тему, і от одна телеглядачка запитує Viber, чи фрукти – це найкращі вітаміни, і які фрукти найефективніші для зміцнення організму? Дякую за запитання. Однозначно, все, що є природньо, це найкраще, тому що наш організм, він запрограмований так, що він сам може давати і боротися з різними вірусами, бактеріями і так далі. Лікарські засоби – це вже як допоміжний інструмент, коли вже організм не може дати собі, скажімо так, раду. Тому однозначно, зараз в нас сезон цитрусових, так? Багато вітаміну С, так? Прекрасно. Тобто фрукти, всі овочі, особливо посезонні, так? Тобто краще лікуватися однозначно, свіжими це найкраще. І знову ж таки, при будь-якому і в стандарті лікування, і в протоколі лікування, першочергово, навіть, що стосується, от ми зараз, так, дуже актуально, коронавірусна хвороба, так, все-таки, багато рідини, гуляти, ну, все-таки, ну, якщо дозволяє, на свіжому повітрі, якщо дозволяє організм, якщо немає там високої температури і так далі. Тобто, такі заходи, провітрювати приміщення, такі заходи, які доступні кожному з нас, і не обов'язково випивати тонни таблеток, які ще більше, все-таки, той організм. Так, у нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Коли я мав можливість таку відпочивати в Єгипті, так, відпочивали. Я бачив, як звідти везуть багато лікарств. Я запитав, чому? Тому що в тій країні за підробку лікарств наступає смертна кара. Так. В нас, в Україні, ми сімейним лікарам потрібні тільки тоді, коли треба з ними підписати контракт. А більше ми для них не потрібні. І мені здається, що держава, Україна, коли робила сімейних лікарів, робила їх чуть не господарними богами, тому зробила велику погрішність. Як сімейний лікар може долучати більше, він тільки є бухгалтер, він направляє до лікаря спеціаліста. Ваше запитання, ви можете зараз сказати запитання для нашого гостя про ефективність, неефективність ліків? Чи є у вас запитання до гості студії? Що наш гість робить для того, щоб в нас в державі не були в продажі неефективні ліки? Дякуємо вам за ваше запитання. Дякую. Дивіться, взагалі вся система обігу лікарських засобів, вона передбачає абсолютно строгий контроль, і в нас в Україні так само існує кримінальна відповідальність за реалізацію фальсифікованих чи підроблених ліків. В кожному аптечному закладі і, наприклад, на підприємстві, яке я очолюю, щодо системи якості ліків, це аптечне об'єднання, комунальне підприємство Тернопільської обласної ради, щодо системи якості ліків абсолютно є певні дуже жорсткі критерії. У нас є особа, яка відповідальна за вхідний контроль якості лікарських засобів на аптечному складі, і в кожній аптечному закладі так само є така особа. Фактично, відповідно до законодавства, такі особи мають бути в кожному із аптечних закладів. Якщо ж ви, наприклад, засумнівалися,
у якості лікарського засобу, ви можете подати повідомлення. І на сайті Держлікслужби, у нас є така Державна служба з лікарських засобів та контролю за наркотиками, і є її підрозділ у Тернопільській області, можете подати повідомлення стосовно підозри, що ваш лікарський засіб може бути фальсифікований. Там абсолютно така доступна форма, заходите на сайт і подаєте. І тоді знову ж повертаюся, Державний експертний центр, який збирає ті всі дані Міністерства охорони здоров'я України, звичайно, відреагує на цю конкретну вашу ситуацію. Чи можна якось повернути ліки назад в аптеку і відшкодувати ті кошти, які витратили? Дивіться, лікарські засоби – це є досить специфічний вид товару. І відповідно до постанови Кабінету міністрів 172 та і міністерського нашого наказу, якого ми користуємося в аптечних закладах, 360-го, лікарські засоби, які пацієнти купили належної якості, поверненню не підлягають. І це ви можете побачити на оголошеннях в аптечних закладах. Але якщо все-таки ви маєте підозру, що ваш лікарський засіб неналежної якості, ви маєте мати, по-перше, звернутися до Державної служби з лікарських засобів, щоб вони вам надали висновок щодо якості того лікарського засобу, і тоді з чеком, тобто, який підтверджує цю покупку, і висновком щодо, щодо підтвердження, що цей препарат не якісний, ви звертаєтеся в аптечний заклад, і вам тоді можуть замінити лікарський засіб або повернути гроші. Можна якось визначити, може, візуально продали вам якісний продукт чи підробку? Дивіться, знову ж таки, лікарські засоби, всі, які реалізовуються, мають бути зареєстровані. І є певні вимоги до маркування. Тобто лікарський засіб має бути маркування українською мовою, обов'язково має бути, ви коли перевернете коробочку, там реєстраційне посвідчення і то номер реєстраційного посвідчення, термін придатності, ця упаковка відповідно має мати відповідний вигляд. Ви можете перевірити цей лікарський засіб, зайшовши в державний реєстр лікарського засобу. Це абсолютно, знову ж таки, не проблемно, відкриті файли і так далі. Тому абсолютно це все можна, все доступно, все можна перевірити, тільки бажання. Пані Наталі, дякую вам за відповіді. І я нагадаю, що гостею програми сьогодні головне була директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків.